Вітання всім! Це буде випуск про крінжатинку, як ви любите. Видатна медіахвойда каналів Медведчука Діана Панченко виявилась настільки нікому не потрібною, що відправилася на Донбас. Там вона буде воєнним кореспондентом, який буде розповідати про ту сторону конфлікту. Ну а по факту буде складати конкуренцію Юлії Чечеріної, яка давно зійшла з розуму. От нас не скрыться за Днепром. Ну и еще женщине, яку вы добре знаете, Тетяне Монтян. Когда я лично поехала на Донбасс к одному из полевых командиров, ныне покойному Алексею Мозгового, чтобы забрать пленного из ВСУ, меня внесли на сайт «Миротворец», где находится огромное количество людей, вся вина которых только в том, что они за мир. Они против Майдана, против госпереворота, против НАТО и против Европы. Цікаво, що після цього нового працевлаштування Діана Панченко уже умудрилася розповісти Сергію Стерненку, що насправді вона більший патріот України, ніж він. Ну і обіцяє всім нам якісь дуже бомбічні репортажі. І от мені навіть стало цікаво, переплюне вона оцю знамениту казкарку чи таки ні. Були такі случаї, що от ВСУшники замінували дівчинку молоду, 16-літню. Виходить, що дівчинки вставили гранату во влагалище і запінили. Дівчинки прийшлося... Да. Дівчинку прийшлося, як... сапером разминировать. Вот наш парень из нашего отделения это делал. Мы просто пришли, вот селяне говорят, ну вот такая ситуация, что делать, не знаю. Врач не берется, потому что, ну, вы сами понимаете, ничего там не сделаешь, пена. И это, и в ней РГ-42 стоит граната, блин. Все. Как говорится, пришлось парню делать, как говорится, ювелирную работу, разминировать девушку. Такие были случаи, да. Ну а теперь давайте нагадаем себе, чему падение цієї курви так тішить око. Справа в тому, що Діану Панченко тривалий час, багато років поспіль розкручували штучно як таке нове обличчя української журналістики. Як такий своєрідний еталон працівника ЗМІ. Власне, саме тому були оці всі численні нагороди «Людина року» і запрошення на прес-конференції до Зеленського. Знаете, я всегда говорю, что вот те журналисты, телеведущие, которые говорят, что для них не важны награды, не важны какие-то премии, номинации, они вот немного лицемерят. Журналисты, особенно телевизионщики, как правило, очень тщеславные люди. И я не думаю, что это плохо, потому что когда ты работаешь и понимаешь, что твой труд ценен, что твой труд важен. Діана Панченко стала людиною року, але минулого року, і минулого року людину року не проводили, тож її вручали в цьому році. Діана Панченко – людина року, яка показує світові, як треба бути журналістом, що таке найвищі журналістські стандарти і взагалі, що таке бути людиною. Це спроба склепати на колінці у нас аналог Ольги Скабєєвої. Де прямий ефір, будь ласка. У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе. Ми дуже добре знаємо, як громко працює ваш слівний бачок, який у нормальних людей називається рот. Ви можете відійти і не мішати нам працювати, пожалуйста. Щоправда, є один дуже важливий нюанс. Ольга Скобєєва при всій своїй потворності більш розумна, більш багатша і все-таки вона є частиною, хоч і божевільною, але все-таки своєї країни. А Діана Панченко – дурна колаборантка. Ось як, до речі, раніше крило Діану, коли вона задумувалася, чи пропагандистка вона, чи ні. Тебя 100 раз называют пропагандистом, ты, конечно, начинаешь думаться, может, я действительно пропагандист. Я включаю там канал «Прямой», канал там «Украина-24», еще какие-то информационные каналы. И я понимаю, что в нашем контенте не было российской пропаганды. Я на 100% могу гарантированно отвечать за свои слова, потому что за нами всегда, все годы работы на «Ньюзван», очень пристально следил
нацсовет. И мы боялись 300 раз, Володь, сказать что-нибудь, чтобы нас не оштрафовали, чтобы к нам не, против нас не применили очередное предупреждение и так далее. То есть я очень тщательно фильтровала каждое слово. Очень тщательно. Вот, например, да, какое-то что-то происходит. Например, да, там донецкие СМИ сообщают о гибели гражданского. Мы не давали этого. Да, я читал твой пост, это как раз недавно было. Да, ну, это, вот, я просто вспоминаю. Донецкие СМИ, ты имеешь в виду, которые сейчас находятся на неподконтрольной территории? Да, или, например, российские СМИ что-то сообщили, что-то важное. Мы боялись показывать Путина, например, хотя ну, некоторые заявления его, как человека, который возглавляет одну из ядерных держав, ну, точно должны быть освещены в СМИ. Ты же понимаешь, что люди, которые обвиняют в российской пропаганде, они отталкиваются от того, что в вашем эфире, вашего канала постоянно крутится информация касательно спутника В. Діана власним ротом зізнавалася, що дуже б хотіла поїхати в Росію, в Пітер або Москву. Звісно, я бувала в Росії і не бачу в цьому нічого плохого. Дуже хотіла, кстати, дуже хотіла б в Пітер, можливо, вот, ближайшій весною або літом, якщо ситуація з коронавірусом буде дозволяти. Ну і всіляко підкреслювала, що вона така power woman по-українськи. Наші люди сильні та витривалі, але скільки ще їм потрібно витримки, щоб переживати кризу за кризою? Ми не запитуємо, ми вимагаємо. Власне, на 9-му місяці Великої війни Росії проти України, здавалось би, треба уже закатувати якусь губу, але ні, це не про Діану Панченко. Хоча навіть оригінальна Ольга Скабєєва уже в своїх ефірах говорить про те, що є всі шанси, що Російська Федерація може просрати війну в Україні. Дай Бог, ми не допускаємо, навіть вслух не произносимо, но вдруг, положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения, без относительно на территории Российской Федерации он находится или за пределами Российской Федерации. Просто те, кто за пределами, наверное, будут немедленно арестованы. Пособник ли он путинского режима или мимо проходил, неважно. Виноватыми будем все, поэтому и исходим из того, что на кону стоит в прямом смысле слова, и существование страны, и существование каждого гражданина Российской Федерации, и наша жизнь, будущее, в том числе, сколько-нибудь беззаботное, тоже стоит на кону. Ну... Поэтому, чтобы без гаагских трибуналов, возбуждения уголовных дел, компенсации, репарации, чтобы ничего этого не было, нужна такая активизация боевых действий, так надо сжать и давить, чтобы они обращались к нам для перемирия или установки мира. Вести спецоперацию до конца и желательно до победного конца. Вопрос стал, что называется, ребром. Кто кого. Сразу скажу, времена непростые, все понимают, времена тяжелые, из-за Херсона переживаем. Решение принято, решение сложное. Нам сказали, что оно связано с желанием сберечь российскую армию. Без армии в самом деле рассчитывать на новые победы невозможно. Ну и возникшие проблемы со снабжением армии, в том числе боеприпасами, конечно, вынудили нас, в том числе, принять это решение. И что, в принципе, друга армия світу не така уже и крута, як малювала сама ж таки Скабєєва раніше. Никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую войну, мировую, никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны. Але це абсолютно не про Діану Панченко, яка ще до 24 лютого дозволяла собі відверто хамити українським патріотам, які зараз, до речі, на фронті. Я смотрю, ви щаслива, ви прям світня 18-го року. Та, звичайно. Це недовго. Я завжди радію перемогам. Я вам обіцяю, це ненадовго, це ваше щастя, це ненадовго. Ну а ще Діаночка дуже активно гавкала проти української мови. Створювати єдину державну мову українську, її застосування у всій країні, на цій передачі і на цій землі, за яку гинуть люди, немає права жодна людина. Ви хочете говорити російською, вам ніхто не забороняє. Ми не мати говорити російською і нема проблем.
Як зазвичай, після таких спічів виникає логічне питання: «Дівчино, а звідки ви будете? Яких лордів, графів і королівської крові?» Ти родом з Ніколаєва? Да. Розкажи, во-первых, немного про своє дитинство і про своє юношество, отрочество, і є ли люди з Ніколаєва, які зараз тобі пропонують свою дружбу, так як бачать тебе по телевізору, і хотіли б знову набитися друзі, спекулюю, може бути, на тому, як ми раніше хорошо общались. Хороший вопрос, кстати. Да, я родом из Николаева. Какой-то небольшой период своей жизни я прожила в городе Павлограде. Это город в Днепропетровской области. Какое у меня было детство? Ну, как 90-х у меня было детство. Когда, знаешь, киндер — это что-то такое вау. Я как сейчас помню. Ну, то есть, вот если ты можешь себе позволить киндер, это какой-то 96-й, наверное, год или 97-й, ты там вообще мажорная девчонка. Или там, если у тебя, например, кроликовая шуба, ты вообще там... То есть мой отец занимался мелким предпринимательством. Мы жили либо очень там, по меркам 90-х, там у отца была там девятка, либо очень хорошо, либо очень плохо. Когда там, я никогда не забуду, мама в 95-м году одолжила... Мне был день рождения, мне было 5 лет. Не в 95-м году, мне было 5 лет, это был 93-й год. И мама одолжила у соседки 10 гривен, ну тогда были другие цены, чтобы отметить мой день рождения. Был какой-то скудный стол, никогда не забуду. Мама там, помню, там извинялась, что не может мне что-то подарить. Я как сейчас это помню. И, конечно, вот это вот... Тогда это все по-другому воспринималось. Это же детство, знаешь. И оно впоследствии мама, вот, ну, правда, моя мама посвятила жизнь мне. И всегда делала все, чтобы я себя чувствовала. У тебя мама сейчас в Николаеве находится. Да, чтобы я себя чувствовала хорошо. Поэтому, конечно, я ей очень многим обязана. И очень-очень... Вот все, что я делаю, это в какой-то степени для нее. Все ясно. Комплекси, комплекси і ще раз комплекси. А ще хронічна жіноча самотність, тому що навіть Пальчевський не допоміг. Інтерв'ю з Андрієм Пальчевським. Какое? Которое не ти брала, а він у тебе брав. Я смотрю на эти ноги и задаю себе и нашей сегодняшней гостье, звезде украинской политической журналистики, один вопрос. Диана, вы так хорошо выглядите и процветаете. Чья вы любовница? Андрей Иванович, умеете удивить и рассмешить. Вам, наверное, многих разочарую, ничья. Так само не допомогли Діані Панченко і поїздки до Вітебська, і відпрацювання Лукашенка на його Слов'янському базарі. 21.30. 30-й ювілейний Слов'янський базар у Вітебську відкриватиме наша Діана Панченко. Так, я їду до Білорусі. Я впевнена, міжнародні конфлікти треба гасити, а не загострювати. І кращий шлях до миру – музика. Та хоча б тому, що у Лукашенка є свої дами із пониженою соціальною відповідальністю. Наприклад, дуже знаменита білоруська Настя Рибка, у якої, до речі, є дуже важлива місія, подейкують, що саме вона вчила улюбленого сина Лукашенка Коліньку любові, мистецтва кохання. Можно без насоса в лакшери попасть. Да, мне обычно об этом говорят такие дамы типа Собчак. Вот, я поучилась, я потом начала работать, потом я чего-то добилась, а потом я стала такая, как этот мужик. Только тебе 40. Нахуй ты ему нужна? Нахуя? Зачем ты ему в 40? Он хочет малолетку. Такую умную приколить. Тож, коли Панченко лишилася без роботи на каналах Медведчука, вона понила, що журналістська спільнота її не підтримує, не захищає, і взагалі вона дуже погана. Нема журналістської солідарності. Звернутися із вашою допомогою, зокрема, до наших колег. Друзі, не мовчіть. Сьогодні прийшли за нами, завтра можуть прийти по вашу душу. Не мовчіть і підтримайте свободу слова в Україні. А потім дівчина пішла в жіночий блогінг, де задавала таке основне питання. Як нарешті вийти заміж? Одиночество, сука, в Україні мужчин менше, ніж жінок, на цілих 2 мільйони 700 тисяч. Всі мої подруги – це молоді, красиві, самостоятельні дівчинки, не замужем. Что уж говорить, мне 33, я неплохо зарабатываю, вроде неплохо выгляжу. У меня 2 образования, я живу с котом. Ну и биткалася, что живе с котом. Даже если вам немного за 30, есть надежда выйти замуж за принца. Нет, принцев мало, это во-первых. Во-вторых,
Во-вторых, не исключено, что принц однажды превратится в дракона. Что же делать, девушки? Во-первых, не согласна с психологами, которые говорят, что в Украине нет тотальной проблемы с мужчинами. Думаю, она есть, особенно на фоне огромного количества красивых девушек. И что? Знакомьтесь с иностранцами, учите английский. Давайте честно, с определенного возраста найти мужчину в Украине ну очень непросто. Ходите на свидания, гуляйте. Вероятность того, что мужчина вашей мечты постучит в дверь, перепутав квартиру, ну очень-очень мала. Не зацикливайтесь. Ничего так не отпугивает мужчин, как девушка, у которой на лбу написано «хочу выйти замуж». Развивайте себя, будьте интересны сама себе. В конце концов, нет большего счастья, чем счастье, когда тебе комфортно с собой. Ну и отношения с собой – это не так уж и плохо. Или с котом. До речі, кота реально шкода. Шкода, коли ти маленьким кошенятком попадаєш до Діани Панченко. Ну а врешті Діана Панченко скотилась до тотального маргінезу і скористалася порадою Володимира Зеленського. Їдьте в Росію, якщо вам там подобається. Що ж, Діаночка, пам'ятай лише одне. До українських колаборантів росіяни ставляться завжди одинаково. Як до сміття, яке після відпрацювання треба утилізовувати. Наприклад, оцей хлоп таки знайшов своє щастя в русском мірі. И не надо на сегодняшний момент каким-то образом вложить тень на все Министерство обороны Российской Федерации из-за некоторых, я не говорю предателей, а бездарных военачальников, которые реально не удосужились и не ответили за все те процессы или прорехи, которые на сегодняшний момент есть. Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться. И вчера вечером появились кадры, в каком состоянии находится здание областной администрации. Что вообще происходит вот с этим? Объясните, пожалуйста. Власть-то есть? Органы правопорядка остались на правом берегу или нет? Я могу подтвердить тот факт, что есть и процессы, в которых военные в алкогольном состоянии там делают какие-то определенные вещи. Вот я из ваших слов понял, что, в общем, проблема существует, и есть проблема именно со стороны военнослужащих российской армии. Я бы сам, честно говоря, если бы мне дали возможность расстреливать, не говорю людей, а в колени хотя бы стрелять тем, кто сегодня позорит и российскую армию в том числе. Ну а мораль цього випуску буде така. Діана Панченко – це максимально огидна жінка, яка всіляко наближала те, щоб 24 лютого прийшло в наше життя. Але я хочу показати кілька морд, які разом із Діаною популяризували Путіна і робили все, щоб русський мір прийшов з танками скоріше. До речі, всі ці хлібали, які ви побачили на екрані, дуже часто повдягали вишиванки, позамотувалися в наші національні прапори і імітують таку величезну любов до України. Хоча, до речі, ми дуже чітко пам'ятаємо, що робили Голованов, Влащенко, Мартиросян та інші їхні колеги 8 років поспіль. На контрасті Діана Панченко, бодай, принципова вата і йде до свого логічного кінця на дно, в принципі, дуже самовпевнено, подекуди ще більш самовпевненіше, ніж її колеги з пониженою соціальною відповідальністю, наприклад, із Білорусі. Перестаньте, девочки, пожалуйста, париться за ваш возраст. Никому нахуй не нужны малолетки. Ну, мало кто из мужчин хочет заходить в ресторан и, бля, чтобы на него смотрели так, как будто он с дочкой пришел, и это явно за бабло. Ну, камон. Можливо, така принциповість трохи краще, ніж випадки, коли зараз численні працівниці каналів Медведчука, які облизували зранку до ночі того ж таки Медведчука, того ж таки Мураєва, всіх колаборантів, всіх тих паршивців, які працювали із російською владою під час окупації, з російськими військами. Так от, зараз ці численні працівниці, за моєю інформацією, дуже так масовано розсилають свої резюме в IT-компанії. Чому саме в IT-компанії? Тому що там платять гроші. Ну і, в принципі, так можна залягти на дно, поки знову якусь подобу Ньюзвану в Україні не відкрили. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це були шоу-бісики. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте цей контент, шерте його в соціальних мережах і ставайте нашим спонсором та патреоном, тому що нам дуже важливо випускати подібні відео, щоб ви розуміли, хто є хто в Україні.